Мої вітання, це програма «Після новин». Сьогоднішні її гості – Андрій Заплітний, чемпіон третіх європейських ігор 2023 та Олександр Пікулін. Президент Федерації карате у Чернівецькій області та заслужений тренер України, зокрема тренер Андрія Заплітного, золотого чемпіона європейських ігор. Я вас вітаю, вітаю гордість та спортивну славу Буковини тут, в цій студії, і поруч зі мною ось це золото, яке ми покажемо сьогодні нашим телеглядачам. І думаю, що, можливо, переважна більшість хотіла би просто доторкнутися, поглянути на, правду, гордість, яку ви привезли до чернівців. Вітаю вас! Слава Україні! Героям слава! Дякую! Привіт! Ми ж сьогодні спілкуємося на ти, ми давні, добрі товариші, друзі. Як воно бути, коли тебе впізнають в Європі справжньою знаменитістю Європи? Ну, в першу чергу, це відповідальність за свої дії. І це надзвичайно приємно, що я можу своїм прикладом показати для молодого покоління, для своїх однолітків, взагалі, як потрібно правильно відноситися до певних моментів. Тому це надзвичайно приємно для мене, що в мене є така змога і є така, можна сказати, вже невеличка популярність і відповідальність. Ну, як, зокрема, зустрічали в Чернівцях на Буковині? Тому що до цього вся соцмережа рясніла дописами, подяками, фото, світлинами. Це було щось неймовірне. Нарешті, за доволі великий проміжок часу, в дуже історичний для нас важкий час, принаймні стрічка замайоріла трошечки в інший спосіб, радісними новинами, попри все моруги, що відбувається. Це велике досягнення для нашого міста, тому нас одразу почали вітати навіть перші особи, ще коли ми були там, в Польщі, починаючи від міністрів, закінчуючи першими особами місцевого самоврядування. Це було дуже приємно, багато з них дивились все в прямому ефірі. Навіть в Чернівцях ми це не знали, потім дізналися, що були заклади, які транслювали поєдинки, клас. І люди збиралися і по принципу футболу дивились. Ми не можемо за це не радіти, тому що це, по-перше, дуже велика популяризація виду спорту. Про що ми раніше говорили неодноразово в ефірах, тут в цій студії. Так, це у нас це як культура вже в Чернівцях, багато поколінь займається карате, багато тренерів виросло, багато спортсменів пройшло, і ця медаль як епогеї всього того, що йшло багато років до нас, ми це зробили. Андрій – діючий чемпіон Європи і чемпіон європейських ігор, перший в Європі серед карате. І що мені приємно, як і депутату Чернівецької міської ради, що ми навчаємо людей вивчати географію, тому що вони всі шукають завжди, де Чернівці, що це за місто, звідки, як. І це є дуже серйозна популяризація нашого міста саме в спортивному середовищі. А так як міжнародні ЗМІ це дуже сильно популяризують, дуже велика реклама спорту, то на теренах Європи Чернівці лунала майже по кожному спортивному каналу після перемоги Андрія. Я, до речі, також хотіла запитати, як за кордоном в Європі сприймають, зустрічають українців, реагують на українців, на український прапор, а й поготів, коли йдеться про перемогу, коли йдеться про золото. І тим паче, виборовши на татамі золото для України, ви вперше чи не за сторіччя привезли таку медаль до Чернівців. Я так дуже обережно дивлюся, і вона нагадує мені Олімпійські ігри, тому що на ній є обрамлення Олімпійських ігор. Це надзвичайно велика підтримка з сторони європейців, так як і проводилися змагання в Польщі. Всі ми знаємо, що поляки нас досить сильно підтримують і в повномасштабному вторгненні. Тому надзвичайно велика підтримка була. Всі вболівали. Було багато спортсменів з Польщі, які вболівали не тільки за свою країну, але й підтримували нас. Це досить сильно відчувалося з трибун. Також стосовно поваги всіх європейців, то тут немає ніяких зауважень, тобто всі один одного поважають, всі
підтримують один одного. Тобто за статами ми всі, можна сказати, колеги, друзі, які популяризуємо наш вид спорту в світі. І ділимося знаннями, ділимося підготовкою, і тому що там ми всі на професійному рівні, кожен кожного поважає і розуміє, скільки кожен спортсмен приклав зусиль до цієї роботи. А вже на татамі там вже інша ситуація, там вже кожен сам за себе і боремося до останнього, так як мені вдалося це показати в фіналі. Але визначальними були останні секунди поєдинку? Так, там останні 2 секунди вони вирішали цю ключову частину фіналу, тому що так сталося, що я весь поєдинок відігравався, італієць вів в рахунку. І вже залишилося 2 секунди, рахунок був 3-2 на його користь, і мені вдалося зрівняти рахунок 3-3. Я вже так дивився, коли передивлявся свій поєдинок, там залишалося 0-0-3 секунди, коли я взяв бала. Тому це надзвичайно мотивує, і я надіюся, що от моїх спортсменів, моїх колег, учнів моїх, які теж дивилися цей фінал, і взагалі всіх людей, хто вболівав, хто цікавиться спортом, це має стати прикладом того, що потрібно боротися до кінця і вірити в те, що час не закінчився, доки ти це не зробив. Вау, це мені просто зараз, я сама не можу своїм розумом осягнути, про що йдеться, тому що зазвичай про такі речі або ми чуємо про це в різних мотивуючих коротких відео, йдеться про всесвітні, можливо, мотивуючі відео або в певних фільмах, а тут просто Андрій Заплітний, ставши золотим призером Європейських ігор і тим паче виборовши в такий спосіб перемогу, це заслуговує найглибшої правдивої пошани, поваги. І, звичайно, ти є прикладом, ти є героєм для вболівальників і для України. І я думаю, що наступні мотивуючі відео, ті, які є в різних соцзастосунках, в соцмережі, це буде однозначно про тебе. Твоя категорія є найбільш конкурентною? Так, за всю історію карате, моя категорія мінус 75 кілограм, вона вважається найважчою, тому що це така середня вага, де збирається здебільшого всі спортсмени, вони є досить конкуруючі, досить з гарними фізичними параметрами по швидкості, по витривалості. Це така середня вага, і де, ну, всі говорять надзвичайно конкурентно. Я, звісно, в інших категоріях не приймав участь, тому не можу сказати, але вірю в те, що можна конкурувати в самій сильній категорії. Олександр неодноразово пророкував неймовірні досягнення Андрію Заплітному, тим паче та тренером Андрія Заплітного. Я хотіла, щоб ти поділився своїми враженнями, думками, коли ти бачив ось ці останні 2 секунди поєдинку. Які в тебе були думки, тому що ти спостерігав за цим поєдинком, що в тебе було до, і коли ти вже бачив от практично ось цей фінал, що це були за емоції? Ну, ті, хто бачили прямий ефір, то бачили, що я майже до стелі там підстрибнув. Всі емоції є збережені. Всі емоції збережені на відео. Ну, ми завжди боремось до кінця і за перемогу. Тобто ми завжди віримо до кінця, і я був впевнений, що ми зможемо здобути цю перемогу. Тому що, ну, дуже ж ми хотіли золота. Дуже хотіли золота Європейських ігор. Це була і мрія, і ціль, до якої ми йшли довго. І ми все зробили, тому що навіть на ці Європейські ігри з 7 атлетів, представлених від України, в кожній ваговій категорії у нас було 7 ліцензій, 2 це були наші. Це Валерій Чоботар і Андрій Заплідний. Шкода, але Валерію Чоботарю не пощастило, тому що я не можу сказати, що він програв. Він в групі здобув 6 балів і майже вийшов в інше коло, в другий раунд змагання, але просто там збіг обставин, який не пощастило йому. А Андрію, коли ми були на жеребкуванні з Миколою Сироковським, це головний тренер національної збірної, ми з ним разом безпосередньо перед Європейськими іграми проводили тренувальний збір збірної, більше тижня, 8 днів проводили. І коли було жеребкування,
Він мені сказав, ну щось Заплітному тому взагалі не пощастило. Всі самі сильні зібрались в його групі. Каже, як так може бути? Тобто в його групі зібрались всі топ-спортсмени цієї категорії, а в іншій там вже було більш розбавлено. Тобто. Але, як ми бачимо, Андрій вийшов із групи з першого місця і виграв олімпійського чемпіона з Бельгії, і в фіналі виграв італійця Девіво, який чемпіон світу. І, ну, ми перебили всіх, щоб здобути це золото, і ніхто не може сказати, що він не номер один своєї категорії. В такі моменти хочеться процитувати Олександра Сергійовича. Я пам'ятаю, він завжди нам під час тренувального процесу говорив, що немає шансу виграти змагання в того спортсмена, який туди не поїхав. І мені ті слова так запам'яталися, і це, я рахую, це 100% правда. Тому що от ще хочу зазначити, що у нас такі досить гарні результати в Чернівецькій області пішли, тому що у нас змінився президент федерації, який має чіткий план на роботу. У нас є спільні цілі, спільне бажання прославляти наше місто, тому це все правильно налагоджена робота з чернівецькими клубами, з так як ми проводимо спарингові сесії. Чемпіонати області – це, ну, надзвичайно дає великий і потужний крок вперед для розвитку карате в Чернівцях. Я теж була наслухана про те, що на цей вид змагань відібрали найсильніших каратистів. Ви ретельно відбудовували тактику саме на перемогу, тобто в поєдинку відслідковувати, можливо, що найдрібнішої помилки, якою би припустився суперник на татамі? Звісно. Ну, хлопці не хотіли дивитись до останнього дня майже своє жеребкування, а ми в своєму тренерському штабі засиджували до ночі і спілкувались, проговорювали про кожного супротивника, передивлялись. Зараз все доступно дуже легко. В Ютубі ти можеш знайти майже всі поєдинки. І передивлялись поєдинки супротивників, моделювали різні ситуації, як воно, що, але як ти не дивишся на супротивника, яку ти ситуацію не моделюєш, є одна головна ціль – це перемагати. Перемагати в кожному поєдинку, перемагати в змаганнях – це завдання номер один. Наскільки бої були запеклими? Ну, тут кожна помилка грає дуже велику роль, тому на такому високому рівні кожен спортсмен, він є надзвичайно сильним, в нього є свої сильні сторони. Звісно, мені як конкуренту потрібно шукати слабку сторону мого конкурента, тому хто найменше помиляється, той і буде вигравати. Бо на високому рівні кожен кожного знає і потрібно обхитрити свого суперника. Тут вже дуже важливу роль відіграє тактика на поєдинок. Звісно, потрібно мати і якийсь план Б, який буде запасним варіантом, якщо щось піде не так. От я хочу зазначити, що в мене перший поєдинок з азербайджанцем почався не дуже добре в мою користь. Я теж програвав 1-0 і вже по поєдинку мені вдалося відігратися, заробити свої бали. Тому далі вже з португальцем, там теж у мене була досить така нервова сутичка. Ми до останнього терпіли, коли хтось помилиться. І вже коли в мене було дві перемоги, ми вже зрозуміли, що я вийшов з групи. І далі вже з італійцем я зустрівся, але для мене це була принципова перемога, тому що на попередніх змаганнях я йому, на жаль, програв за третє місце, здобув п'яте місце, тому то було максимально принципово в нього виграти. І вже коли я бився з бельгійцем за вихід в фінал і зустрівся з італійцем в фіналі, там потрібно було підтвердити те, що я дійсно сильніший, те, що я можу в нього вигравати. І принципово було, щоб на п'єдесталі грав український гімн. Тому, звісно, коли ти там, в цілому 8 спортсменів в категорії відібрали самих кращих в Європі. З 8 спортсменів 4 поїдуть додому з медалями. Ну, здається, сторони так, 50% роботи вже зроблено. Типу,
там уже як піде. Але саме оці моменти, що тут на грані ти можеш поїхати додому з медаллю, а можеш лишитися без медалі, тут кожні пів секунди, навіть не секунди, кожні пів секунди поєдинку надзвичайно важливі, то це ще більше тебе підводить до таких переживань, з якими потрібно вміти справлятися на дотемі. Я, до речі, от буквально вирвали з язика, тому що будь-який поєдинок – це означає бути максимально сконцентрованим і вкрай зібраним. А коли вдома війна і коли однозначно не все гладко, є чимало переживання за країну, за місто, особисті справи, сім'я тощо, і коли ти виходиш на ринг, коли ти виходиш на поєдинок, це означає все залишити позаду і бути максимально сконцентрованим. Як цього вдається досягнути? Передусім, звичайно, що дисципліною, але дисципліну теж треба виробити, напрацювати. Знаєш, мені здається, не тільки по спортсменах карате, ми спілкувалися там всі види спорту зібрані. Мені здається, що наші спортсмени в зв'язку з тим, що у нас іде війна, більш мотивовані. Вони більш мотивовані, вони більш прагнуть перемоги, вони всі мріють про те, щоб лунав наш гімн і прапор був майорів да, над Європою. Майорів, щоб він був найвищий. Це відчувається в кожному інтерв'ю, яке я дивлюсь. Це відчувається в виступах спортсменів, що вони хочуть перемагати і хочуть долучитись до цього, щоб наша країна була як мінімум в трійці кращих серед Європи. Зірцевою завжди. Зірцевою, так. Щоб про неї говорили, пам'ятали і щоб вона була в топ, тобто в лідерах. Тим паче, ну, на спортсменів всі звертають увагу. Всі ЗМІ так чи інакше питають про що відбувається у вас в країні. Вони всі питають, які дії. Вся субкультура карате знає, що один з тренерського штабу Олександр Лендл зник, нема звістки від нього вже майже 90 днів. Всі це питають. Спортсмени – це як один із засобів доведення до всього. До відома і привернути увагу до війни в Україні. До війни в Україні, так. Що ми і робили весь час, як перебували. Дійсно, всі питають про це, всім цікаво, всі прагнуть дізнатися інформацію не ту, яку показують по телебаченню, тому що ми знаємо, що є різні країни. Так, звичайно, і кожен подає на свій лад. На свій лад підганяють інформацію під себе, а всі хочуть знати від нетів-спікерів та від людей, які саме зсередини звідти. І тому що вони знають, що у нас і спортсмени є, і поранені, які реабілітуються. Вони розуміють, що ми розуміємо, що відбувається. І тому багато говорили про це. Зрозуміло, що йдеться щодо привернення уваги до України, до війни. Ну, а тим паче, чимало спортсменів, каратистів на фронті захищають Україну. І тим паче, ти згадав її про Олександра Лендела, якого досі розшукують. І ми сподіваємося, що все з ним гаразд. І з'явиться нарешті ця довгоочікувана вимовлена інформація, що з ним все добре і він скоро все ж таки повернеться додому. Окрім того, що тільки порушують питання щодо українсько-російської війни, чи немає, до прикладу, розмов, а як допомогти? Зокрема, і з пошуками, а як допомогти? Нам ж дуже потрібні бойова техніка, зброя і інші засоби. Знову ж таки, про донатити і допомагати ЗСУ. Це все вже багато хто нам допомагає, справді, багато федерацій, італійці, поляки, безпосередньо через наш клуб. Але найбільша допомога йде через федерацію. Наш президент Іван Дмитрович Дучак і створив фонд, і вони багато працюють, збирають і кошти, і отримують донати за кордону, і все направляють на фронт. Там дуже велика робота йде. Саме президент федерації очолював цей рух, і він багато допомагає.
допомагає, тому що з нашої федерації всеукраїнського карате дуже багато спортсменів пішли на війну. Із чернівецьких саме наших вихованців це Антонюк Андрій, він зараз проходить реабілітацію після поранення. Романенко Віктор також проходить реабілітацію після поранення. Ми їми дуже пишаємось і дуже я як тренер, по-перше, дуже пишаюсь, що наша Чернівецька федерація карате виховала таких хлопців. Вірю, що ми переможемо. Однозначно, ми якось тут в студії говорили про майбутні змагання, про майбутні перемоги. Якраз ми говорили із Андрієм Заплітним, і тут віншували, думали, говорили і бажали сил, наснаги в перемозі. І ось ще одна перемога здобута, і це означає, що ми ще на крок ближче до нашої вимоленої перемоги в війні. Олександре, що ця історична перемога, направду, Андрія Заплітного, означає для федерації карате, для Буковини, для України? Я перепрошую, бо раніше ми говорили про те, як популяризувати карате, про те, що зберігається оця така маневрена поведінка, розраховувати на власні сили, хто підтримує каратистів, тому що все відбувається власними силами. Після вже, направду, історичних перемог, чи все змінилося, змінюється кардинально? Ну, якщо можна, я повернусь до попереднього питання ще, тому що я згадував наших воїнів, і не можна не згадати, це Єремчука Миколу, який загинув під Бахмутом, це спортсмен нашої федерації. Якщо можна, теж хочу йому подякувати за те, що він віддав життя за нас з вами, за Чернівці, за Україну. Що ця перемога значить для нас? Ну, це найвища перемога, яку ми разі маємо в Чернівцях. Ця золота медаль та золота медаль Анжеліки Терлюги вивело Україну на європейських іграх серед карате на перше загальнокомандне місце. Тобто ми стали кращою країною серед карате на європейських іграх. Це було вперше. Це дуже приємно, що саме одну медаль в цю історичну перемогу вніс Андрій. Мені дуже було приємно, що я був обраний як тренер, один із двох тренерів збірної, який представляє нашу країну на європейських іграх. Тобто ми дуже пишаємося, що у нас так все склалось, і ми змогли зробити такий історичний результат, тому що, як і для Української федерації, вони ніколи не були перші, так як і спортсмени з Чернівців з жодного виду спорту ще не вигравали золотих медалей на європейських іграх. Це беззаперечна, просто неймовірна перемога для України, не просто для Буковини, для Чернівців. Андрію, ти також тренуєш, у тебе є підопічні, ти виховуєш їх. Як вони тебе зустріли у рідному спортивному клубі? Точно знаю, що вони рівняються на тебе, вони тобою пишаються, але знаю, що так само їхня підтримка є теж дуже вагомою. Так, звісно, це безмежно сильно підтримує саме під час змагань, коли ти знаєш, що в тебе за спиною є твоя команда, не тільки з тренерів, які тебе виховали, не тільки з спортсменів, які тебе підтримують, які тебе допомагають тобі досягнути такого результату, які тренуються зі мною, а й безпосередньо це молоді спортсмени, яких я треную, яким потрібно дати свої знання, дати правильне розуміння взагалі спорту. І закласти правильні цінності. Закласти 100%, закласти правильні цінності, і щоб вони надалі виховували молоде покоління, щоб вони розуміли взагалі, ну, правильно ви кажете, в чому цінність і правильний сенс життя, щоб у нас була здорова країна, здорова нація. Тому це я надзвичайно радий, що в мене є така можливість. І виховувати молодих спортсменів, щоб у них також були гарні результати. От хочу сказати, що вже є результати. От ми їхали на міжнародні турніри в Словаччину, то в мене вже було 3 медалі як в тренера. Тобто це показує те, що рухаюсь в правильному напрямку, як і в спортивній діяльності, так і в тренерській. І я рахую, що це є досить непогане поєднання цих двох професій, тому що воно дає більше змоги тобі зрозуміти
твій вид спорту, зрозуміти взагалі психологію поведінки в суспільстві правильно, щоб з правильними цінностями. Тому дуже радий, що є така можливість. І є така команда, яка мене підтримує і надихає. Часом більшість не здогадується, що стоїть за кожною перемогою. І це ж не просто бути хорошим спортсменом-каратистом. Окрім відмінного здоров'я, це щоденна, оця щосекундна, мені здається, кропітка, скрупульозна праця. І наскільки, який, можливо, відсоток має значення удача? Чи все ж таки на чільному місці підготовка, тактика і план з тактичної підготовки? Ну, якщо б ми не вірили в удачу, то ми б не клали підкову Андрію в перчатку на кожен виступ. Ні, я впевнений, що удача – це один із найважливіших критеріїв перемоги, тому що воно потрібно як у спорті, так і у житті, і всі спортсмени дуже вірять в удачу. Але без знань, без кропіткої роботи, без виснажливих тренувань ним удача і не допоможе. Однозначно. До речі, я знаю дуже давно, що у твоїх загалом у ваших підопічних є олімпійські амбіції. Звичайно, питання в тім, чи буде карате в переліку олімпійських ігор на наступній Олімпіаді. Якщо не зраджує пам'ять, це у 2024 році. Дякую за питання. Це дуже важливе питання для нас. Тому що, ви розумієте, це питання стоїть в якомусь незрозумілому конфлікті нашого всесвітнього президента федерації з представниками Олімпійського комітету. Взагалі-то наш президент всесвітньої федерації Антоніо Еспінос, він вже, як би так підібрати слова, він вже так довго знаходиться при владі, що навіть довше, ніж президент країни-агресора, ви розумієте. І йому вже давно пора, тому що нема конекту, і справді було на Париж добавлено 5 видів спорту. Всі на 100% були впевнені, що п'ятий спорт – це карате. А його просто викреслили і лишили лише 4. І нам дуже шкода, тому що майже у всіх видах спорту золото Євроолімпіади – це ліцензія на Олімпійські ігри. До речі, наш спортсмен з Чернівців Іван Кожухар, він пострібив з лука. Він посів срібло в команді з дівчиною з Нової Каховки, вони стали другими. З чим їх вітаємо, це дуже високе досягнення, але тренерський штаб трохи незадоволений, тому що якби вони посіли, то би мали пряму путівку на Олімпійські ігри. Так і у нас. Якби там щось зійшлось, то мало би пряме потрапляння на Олімпійські ігри. І впевнений, що ми б там змогли зробити результат. Тому що якщо проаналізувати наші досягнення за останні 2-3 роки, то олімпійська медаль сама собою напрошується, розумієте, що не вистачає. Але що ми можемо зробити? Нічого. Ми працюємо, віримо в 28-й рік. Впевнений, що нам просто потрібно молоду кров у керівництво Всесвітньої Федерації. Впевнений, що якби у Всесвітній Федерації було таке саме керівництво, як у нас в українській, якби його очолював, наприклад, наш президент Іван Дучак, то ми б 100% потрапляли до Олімпійських ігор. А так, вибачте, не хочу ображати американського президента, але коли тобі за 80, то вже треба міняти. Однозначно, за скорузлості треба завжди казати «до побачення». І, дай Боже, якось просто мені згадується кожен наш ефір, який ми робили. І щоразу завжди були доволі цікаві ситуації, коли ти обійняв посаду президента Федерації карате в Чернівецькій області. Тому ми сподіваємося, можливо, до 2028 року, Олександре, як це в спортсменів, зокрема, заведено, і щоб зірки і удача, але передусім ця праця, таки нагородили за рахунок твоєї кропіткої так само праці, і щоб ми побачили олімпійських
Обов'язково, обов'язково. Обов'язково зробимо це. Я впевнений, що нам пощастить, і ми обов'язково зробимо. Тому що ми дуже мріяли про цю нагороду. Тепер вона у нас є, і тепер ми хочемо next step, а це тільки Олімпійські ігри. Поза тим, поки ми розуміємо, що про Олімпійські ігри не доводиться говорити принаймні до 2024 року, але що далі? Чемпіонат світу, всесвітні ігри? Ви все вірно сказали, в такій послідовності все в нас і буде відбуватися. Ще додам, що в нас буде Кубок світу, це етап прем'єр-ліги в Ірландії, в Дубліні на початку вересня. Далі в жовтні планується вже чемпіонат світу в Угорщині і вже в 26-му році всесвітні ігри. Вау! Я думаю, що все і так однозначно, зрозуміло. Ми просто, Андрію, тебе чекаємо з цими нагородами в Чернівцях і, зокрема, в студії, щоб ми могли натішитися. Скажи, коли ти побачив цю медаль, яке в тебе було відчуття і станом на зараз? Ти осягаєш взагалі, наскільки ти проробив потужну роботу своєю працею? Насамперед, це відчуття легкості, що я це вже зробив, що була пророблена правильна робота з моїми тренерами, тому зараз тільки відчуття легкості і те, що це додає ще більше мотивації і впевненості в тому, що якщо дійсно так працювати і вірити в те, що ти можеш зробити, то дійсно результат буде. І от, хочу зазначити, от мені на думку прийшли такі слова, що твої амбіції керують твоїми можливостями, а не навпаки. Вау, клас! Я, до речі, наш час доволі швидко збіг, але все ж таки в мене є, я постараюся об'єднати кілька запитань в одне. Бо, знову ж таки, з досвіду попередніх ефірів, ми говорили про популяризацію спорту, ми загалом говорили про популяризацію карате, мені здається, вже станом на зараз про це не доводиться говорити. А єдине побажання, щоб ви сказали хлопцям і дівчатам, які хочуть займатися спортом, хочуть займатися карате, і в який спосіб потрібно займатися, аби стати топовим каратистом, топовим спортсменом. І йдеться про старання, йдеться про здобутки, йдеться про підтримку. Дуже знаю, що залежить від тренера, від вчителя, і якраз від тих цінностей, які він вкладає і от в голову, і в серце. Ну, хочу сказати те, що от всі ми знаємо, що потрібно робити ту роботу, яку ти любиш. Неважливо, чи це спортивна діяльність, чи це інша якась робота з інших сфер. Тому в першу чергу потрібно кайфувати від процесу. Тому в мене була розмова з моїми друзями, колегами насамперед на цих змаганнях, і мене запитали, чи я переживаю. Я відповів, що ці змагання там проводяться раз в 4 роки, в когось якісь інші ситуації можуть бути, і витрачати цей час на переживання – це досить неправильно, потрібно просто зловити цей момент щастя і те, що ти тут, і потрібно максимально віддатися. Тому для того, щоб досягти результату в спорті, потрібно просто любити ту роботу, любити роботу, яка потрібна для досягнення результату, а результат вже прийде згодом. Він не забориться. Так. І ось цей результат тут. До речі, скажіть, де висітиме золото? Медаль буде висіти в нашому спортивному клубі «Лідери», адже я, скільки себе пам'ятаю, в голові тільки от зал, з якого я починав, і з цих тренувань, з тренерів, які мене довели до такого рівня, тому я вважаю, що ця медаль гідна бути в нашому клубі. І ще хочу додати до слів Андрія з приводу переможців, що мені здається, що всі діти, які займаються карате, завдяки тому, що у нас досить фахові тренери, досить є великий історичний бекграунд, да, що це вже четверте покоління тренерів тут в Чернівцях. Я впевнений, що вони вже всі є переможцями. Тому що ті знання, які акумульовані всередині нашої федерації, оце і є кращим прикладом, що ми можемо їх реалізувати. І ми реалізовуємо їх не тільки в переможців, а в кожну дитину, яка є
нашим спортсменам, яка виступає, не має значення, на якому рівні. Батьки можуть бути впевнені, що їхня дитина буде отримувати найкращі знання, які є на цей час в даному виді спорту. До речі, вчора відбулася сесія Чернівецької міської ради. Як привітали колеги із перемогою Андрія Заплітного? Ну, по-перше, якщо брати міську раду, першим привітав його Роман Васильович, мер. Він запросив Андрія, привітав грошовою винагородою, спілкувався з ним. А депутати Чернівецької міської ради безпосередньо вже вітали мене. Мене як тренера. Всі дуже раді. Всі бачили. Скрізь жодного депутата не пройшло повз так, що Андрій зайняв. Тому енну кількість часу я приймав вітання до початку сесії. І нехай всі ті слова, які вам побажали обом, нехай все зреалізується. Ми дякуємо всім вам за те, що ви є гордістю і славою Буковини. Пообіцяйте, що наступні перемоги привезете сюди, і вони будуть тут для того, щоб наші телеглядачі могли теж доторкнутися через екран до, направду, історичних подій, які відбуваються на наших очах. Обіцяємо робити все максимально. Як і минулого разу, ви обіцяли і здобули перемогу. Обіцяємо. І дуже дякую вам, що ви нас запрошуєте на свою передачу. Восени зустрінемося знову. Ви вже пообіцяли, тому як доброю традицією це вже, звичайно, що стало. Очікуємо ці перемоги тут. І, звичайно, що дякуємо, що наближаєте на іще один крок вперед нашу спільну перемогу. Найголовнішу перемогу в російсько-українській війні. Дякую, що були сьогодні з нами увесь цей час. Побачимось, не перемикайте, бережіть себе та Україну, тому що вона в нас одна єдина. На все добре!